Оператор. Це людина з камерою. Втілює відеозйомку. Це художник. Ми бачимо світ його очима. Він вже з досвідченням, набитим оком. Оператор – це очі. Від нього залежить якісна картинка. Створює цю картинку. Колись казав Петрович, ідеальний оператор, у якого налитий глаз. І єдина людина, який інженер, не скаже, куди поліз руками до тої камери. Те, що потрібно, входило в кадр, те, що не потрібно, не входило. Від оператора ще багато залежить. Людей чимось заінтригувати обов'язково. Який в нього настрій? Куди поставити тих людей? Як сідати, як поправити волосся? Йому це можна зробити. Наші оператори всі хороші.